про науку у неформальній обстановці. Найрозумніші студенти з різних регіонів України навідалися до Івано-Франківська. Вже вчетверте в університеті права імені короля Данила відбулася науково-практична конференція. Дискутували студенти у незвичному як для майбутніх науковців форматі: тематичний брейнеринг, неформальні спічі, графічний дизайн, додіть рекламу, шлях від злинів до геноциду, інтелектуальний авантюризм в рекламі. Студенти-учасники наукової конференції зі Львова, Києва, Миколаєва та Одеси. Половина зали – кращі студенти івано-франківських вузів. До речі, у кожній із так званих номінацій спеціалізацій – архітектурі, праву та економіці – визначили переможців. Про нагороди для них потурбувався ректорат університету права. Архітектура, економіка, право, оскільки у нас є три основних базові факультети, які готують даних спеціалістів. Назва поза форматом називається тому, що ми не обмежуємо студентську творчість ніякими рамками, форматами, формальними вимогами. Цей проект фактично є унікальним в Україні, аналогів йому немає. Студенти збираються самі, вони визначають самі собі спікерів. Перша частина – це відомі люди і відомі наші студенти з цієї України виступають, визначають кращого серед доповідачів. Потім ми заочно визначаємо кращого по тезах, які вони подані, вже є опублікований збірник конференції. І друга частина – ми проводимо різні змагання. Юристи змагалися в грі «Бенринг», архітектори, дизайнери, вони змагаються зараз по малюнку, і економісти, вони проводять дискусійний клуб. Мета нашої конференції, напевно, зробити більш доступне і зручніше постачання інформації між студентами, щоб вони обмінювалися своїм досвідом, ось, але в такій трошки неформатній обстановці, тобто, ну, ви самі, як бачили, вже були присутні в аудиторії, в нас затемнені вікна, тобто студенти собі сидять не за партами, а зручно за кріслами, і це дає легкість і доступ інформації.